Привіт! Зараз візьмемо лексику війни. Війна німецькою. Der Krieg. Крик душі. Як крик душі. Krieg. Чоловічого роду, звертаю увагу, війна в них. Чоловік в кирзових чоботях. Verlust. Der Verlust. Теж чоловічого роду. Втрати. Втрата. Тут в однині, в множині воно теж є, тоді додасться тільки закінчення «е», буде «ферлусте». «Ферлуст» – втрата. Фермер луснув, і втрата в нього така велика. Ну, бо луснув, все, вибігло все. Щось там. «Ферлуст» – втрати. Фермер луснув, і втрати усе. «Фербрехен» – це від дієслівний іменник, тому вони завжди будуть середнього роду, здас. «Фербрехен» – це злочин. Фермер брехав про злочини. Казав, що він не злочинець, а він злочинець. Фермер брехав. І «Angriff», «Der Angriff». Атака, напад, «Angriff». На гриву коня сів, на гриву «Angriff», і в атаку поїхав. Сам по собі «Angriff», так як зараз у нас є, це є «Bombenangriff», «Raketenangriff», тобто бомбові атаки, ракетні атаки і таке інше. Це похідні слова. Отже, давайте їх повторимо. «Krieg» – війна. «Verlust» – втрата. «Verbrechen» – злочин. І «Angriff» – атака. «Russland hat den Krieg gegen die Ukraine angefangen». Росія розпочала війну проти України. «Das ist ein schreckliches Verbrechen». Це страшний злочин. Bomben- und Raketenangriffe vernichten unsere Städte und Dörfer. Бомбові і ракетні атаки знищують наші міста і села. Продовжимо групою дієслів. Від іменника «Angriff» є таке дієслово «Angreifen». Минула форма «Angegriffen». «Angriff» – іменничок було «атака, напад». Тому «angreifen» – нападати. «Angegriffen» – напали. «Vernichten» – знищувати. «Vernichten». Ферму так знищили, що ніхто не впізнав. Ферму. Ферму. Знищили, що ніхто не впізнав. «Vernichten» – знищити. «Zerstören» – «Zerstören» – зруйнувати. «Цер» – офіцер, цер, штурмував і зруйновував усе. Цер, офіцер, штурмував і руйнував усе. Цер, щорен, руйнувати. Тьотен, тьотен, вбивати. Тод, звідси смерть. Тьотя Росія вбиває нас. Тьотен, вбивати. Ферюбен, скоїти. Ферюбен. Фермер скоює постійно такі злочини, скоює щось погане, бензин краде. Фермер з бензином оці всякі такі скоює речі. Ферюбен – скоювати. Там у нас було з вами фербрехен – це злочин, бо то іменничок, так? А тут ферюбен з бензином буде саме що робити – скоїти щось. Давайте повторимо їх. Отже, «angreifen» – нападати. «Vernichten» – знищити. «Zerstören» – руйнувати. «Töten» – вбивати, тод – смерть. «Verüben» – скоїти. «Bekloppter Putin hat unser Land angegriffen». Притрушений Путін напав на нашу землю. «Viele Städte werden zerstört». Багато міст руйнується. Viele Dörfer werden vernichtet. Багато сіл знищується. Die Kinder werden getötet. Дітей вбивають. Unerhörte Verluste werden verübt. Нечувані втрати скоюються. Ще декілька прикметників, які теж можемо використати в реченнях, коли треба комусь щось пояснити. Отже, «фрех» – це
зухвалий, нахабний. Фрех мені асоціюється із словом фрегат. Корабель фрегат, фрех. Російський фрегат, фрех, зухвало і нагло прийшов до нас. Фрех, зухвалий, нахабний, наглий. Граузам. Граузам жорстокий. Граузам, гроза така, гроза жорстоко з неба блискавками і ракетами нас б'є. Гроза граузам жорстокий. Барбариш. Ну, це слово нам на слух схоже, просто що тут оці буквочки в нашій мові варвари, ми кажемо, а в німецькій це будуть барбар, барбариш. Тобто просто трошечки звикнути на слух, що воно по-іншому вимовляється. Барбариш, по-варварськи. Унерхьорт. Всерединці ви бачите ось таку частинку хьор, це слухати. Тобто унерхьорт нечувано. Те, що не можна вислухати навіть. Унерхьорт нечувано. Ну і, хто знає слово менш, це люди. Унменш, меншліх людяно, унменшліх нелюдяно. Нелюдське, нелюдський. Давайте повторимо. Фрех, нахабний. Граузам, жорстокий. Барбариш, варварський. Унерхьорт, нечуваний. І унменшліх, нелюдський. Die Russen verüben barbarische Vernichtung der Ukraine. Росіяни скоюють варварське знищення України. Unser Land wird grausam bombardiert. Нашу країну жорстоко бомбардують. Die Russen legen frech vor, sie retten Ukraine von sogenannten Banderer, die man in der Ukraine nie gesehen hat. Росіяни нагло стверджують, вони рятують Україну від так званих бандерівців, яких тут ніхто ніколи не бачив. Бльодзин – нісенітниця. Повторимо слова. Der Krieg – війна. Der Verlust – втрати. Das Verbrechen – злочин. Der Angriff, напад, атака. Angreifen, angegriffen, нападати, напали. Vernichten, знищувати. Zerstören, зруйнувати, зруйновувати. Töten, вбивати, Tod, смерть. Verüben, скоювати. Фрех, фрех, нахабний, наглий, зухвалий. Граузам, жорстокий. Барбариш, варварський. Унерхьорт, нечуваний. Унменшліх, нелюдяний, нелюдський.